Дякую, я звертаюся до присутніх зараз суду, крім журналістів. З метою дотримання прав підозрюваної, з дотриманням порядку судового засідання, я прошу всіх вільних слухачів, сторонніх осіб покинути судове засідання. Якщо ви це зробите, то суд, відповідно, врахує клопотання захисника підозрюваної і, можливо, забезпечить перебування підозрюваної поряд з ним. Прошу виконувати. Дозвольте, будь ласка. Відео 40 хвилин. До речі, ось скріншоти. Ваша честь, я прошу оглянути. Там вас зазначена ця людина з принтами. Ось принт з цієї прес-конференції зазначений. І ось з відео. Людина з принтами. Ось обличчя людини з принтами. Ось обличчя зустрічає в аеропорту з Дмитром Кузьменком свого сина і батьків з Туреччини. Додаються документи, ось вони в оригіналі, ваша честь, видивовані з туристичного агентства. Також, ваша честь, додану копії додані до матеріалу справи. Оригінал я можу надати для огляду, будь ласка, що є печатки живі і так далі. Будь ласка. Ваша честь, уважаемые присутствующие, если можно, буду просто не следом, кого я прошу. Знаете, я, наверное, не буду удлинять себе время, да, и как-то растеряться, пытаться рассказывать какие-то свои обиды и возмущения, собственно говоря, где убийство журналиста, которого я никогда не знала, никогда не слышала. И вы не найдете ни одной фотографии, ни одного телефонного звонка, ни вообще где-то, где я вообще когда-либо пересекалась с планом Шереметьево. То есть до момента, когда произошел взрыв, я про этого человека ничего не знала. Это был тут, я помню, когда я читала это дело в телефоне, вот, и то, что там адвокатам не все эксклюзивно дает, потому что я там помогала несколько нетактично высказаться по поводу того, что какие-то, что мы в 90-е наступили, или что у нас вообще где здесь надо развиваться. Давайте честно говоря, деться мне этой страны нет. Границы я не беру, да, потому что я сейчас подследственная, как это уехать, я всегда слышала, когда обвиняют, что как бы, есть возможность уехать на неподконтрольной территории в Украине. Я вам скажу честно, я тоже не смогу, потому что я, например, состою в таких базах, как ДНР, как Трибунал, я состою в базе ЛНР, это Луганский блокпост, как Косовица, Каратель, не знаете, на всех стреляется. Потому что я эту страну выбрала, я могла остановить. Это мой путь сознательный, мой путь сознательный. И я хочу восстановиться, и сейчас не буду. Для этого я сказала, что я пойду на все экспертизы, которые возможны. Все варианты, которые придумают обвинения и так далее, я готова абсолютно пройти. Главное, чтобы они были независимы. Програма називається Trace AI. Це відповідно до їхнього слогану. Ми розпізнаємо навіть людину без по фотографії зі спини. Тобто ця програма затирає спеціальне обличчя людей і встановлює особу по інших антропометричних даних, по хотіну, одним словом, вимірюються різні параметри людини. Тобто це можливо. Ми бачимо зараз, що і Кузьменко намагається собі створити алібі. Але намагаючись створити алібі, інші двоє підозрюваних не дають показань, відмовляються від дачі показань. Правда, Кузьменко два показання, але по суті вона аргументів слідчому, які би засвідчували її алібі, не додала. Те, що Лугач перед обшуком заховала сім телефонів, про які вона говорить своїй знайомі, і книжки по саперній справі, і інші знаряддя для роботи сапера. До сих пір ці речі не знайдені. Відповідно, існує ризик того, що Кузьменко, Антоненко або Думенко, Кузьменко, адже це організована група, як ходить установлено розслідування, дім він керується участь у вбивстві Шеремета в складі організованої групи, може знищити ці речові докази. Вони до сих пір поки що не виявлені.
Також Кузьменко або особисто, або через інших підозрюваних, через інших осіб, в тому числі з кримінального світу, як я вже говорив, вона знає таких осіб, може впливати на експертів у цьому кримінальному провадженні, зокрема, які проводили експертизу щодо встановлення не тільки її, а й особи Антоненка, вони встановили категорично самої вибухової речовини, ексогену, цій міні не виявлено. Куди вона ділася? Невідомо. Я допускаю, що цей гексоген був винятий для того, щоб виготовити інші вибухові пристрої. Поки що ми їх не знайшли, і не знайшли, і не встановили, де знаходиться саме ця вибухова речовина. Відповідно, також підозрювані можуть її знищити і знищити докази своєї протиправної діяльності. Не виключає також як ризик втечі, адже за цей злочин передбачено максимальне покарання, яке можна застосувати в Україні, саме довічне позбавлення волі. Саме про події, які нам розповідав адвокат, вони стосуються, як і коли зазначив, саме 19 числа повністю, де під час зустрічі в аеропорту, це ніч з 19-го, цілий день 19-го. Але ж в матеріалах кримінального провадження, в тому числі під час проведення так званих протирозначних експертиз, особи, які були зафіксовані під час закладення вибухівки, це було вже в ніч з 20-го числа, тобто на наступний день. Як пояснив адвокат, з 19-го числа вона, я розумію, поклалася на спати у 8 годин, а вже події відбуваються. 20-го стояло саме в час 45-го, відповідно до відеозапису, було зафіксовано осіб, які визначені саме експертом, як Кузьменко та Антон. Розкажіть, будь ласка, все, що вам відомо відносно тих всіх обставин. Прошу. Далі хочу зазначити, що я був одружений з Юлією. Будь ласка, розкажіть. Я був одружений з Юлією в період з 2004 по 2017 рік. За цей період часу не було жодного епізоду, щоб я не знав, де і з ким у нас буде. Це перше. Друге, стосовно подій, липня 16-го року. Я дуже добре пам'ятаю, ніч з 18-го на 19-го число ми зустрічали нашого сина з Печенка. Була затримка рейсу, тому повернулося додому досить пізно, можна сказати, досить рано, тому що це дуже рано. Наступного дня, звичайно, як ви розумієте, батьки, які довго тривали час, не бачили свою дитину, намагаються якомога більше часу провести з нею. Тому я, за винятком того, що був змушений відвідати своє робоче місце, після чого знаходився вдома. Так само і люди знаходилися вдома, тим більше, що на той час вона ще перебувала в відпустці. Тому, якщо мова йде про період часу з 19-го число та 20-го, особливо ніч з 19-го на 20-го число, то вона беззаперечно, без всяких сумнів, знаходилася вдома. Чому ви запам'ятали саме 18-го, 19-го, 20-го, 2016-го року? В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що цей період часу повертався наша дитина з відпочинку. Гагаєв Олександр Анатолійович. Є. Ви підтримуєте свою заяву щодо особистої поруки президента кримінальної людини? Абсолютно. Підтримуєте. Добре, дякую. Гагаєв Олександр Анатолійович. Наступний Буйвол Ігор Володимирович. Буйвол Ігор Володимирович. А також з ожогом на війні в відрядженні. В зоні бойових дій. Зрозуміло. Корчинська Оксана Анатоліївна. Так, є. Підтримуєте свою заяву? Абсолютно, переконана всьому. Як народний депутат восьмого скликання і перший заступник голови комітету Верховної Ради з охорони здоров'я, і я голова Петрівської ради національної дитячої лікарні «Охмадит»,
Знаю пані Юлію як видатного кардіохірурга дитячого, знаю її як велику патріотку, як людину-волонтера, яка допомагала не тільки фронту, але в тому числі опікала дітей Луганської, Донецької області з вадами серця, в тому числі всіх дітей військовослужбовців. Це людина, яка не тільки заслуговує волі, вона заслуговує нашої пошани, всіх нашої нації, в тому числі вас, пані судді, і, звичайно, прокурори. Батальйон «Київська Русь». 14-15 рік, учасник Дебальцівської операції, готовий взяти Юлію Кузьменко Леонідівну на свої поруки. І прошу так само, якщо буде змога і ласка суду, якщо ви не приймете такого рішення, надати роз'яснення, чому не надали на поруки. Дякую. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Воїнці мають відбувати строком до 8-го, до 60-го року, залишити без змін. Ганьба!